Єдина і незалежна. 22 січня 1919-го – дата, яка назавжди увійшла в історію, як день, коли УНР та ЗУНР стали однією державою. Сьогодні Україна відзначає рівно 100 років з моменту оголошення Акту Злуки. Державне свято, яке символізує прагнення до об'єднання українського народу, втілення мрії про незалежність та неподільність українських земель. В багатьох містах відбулися традиційні урочистості з нагоди свята, живі ланцюги, які об'єднали правобережну та лівобережну України. Детальніше про святкування Дня Соборності дивіться в сюжеті. Одна, єдина, соборна Україна. Об'єднати лівий та правий береги Дніпра, схід та захід України. Сотні людей з державними прапорами зранку зібралися по обидва береги Дніпра біля столичного мосту Патона. Дві колони рушили назустріч і утворили 30-метровий український прапор. Останні роки я весь час долучаюсь до акції до Дня Соборності, а сьогодні тим більше, тому що сьогодні виповнюється 100 років. Сторіччя – це символічна дата, і нам потрібно лише утверджувати, а не роз'єднуватися. Я підтримую флешмоб до Дня Соборності, ланцюг єдності вже багато років. Не знаю, навряд чи це звичка, я думаю, що це ідейний момент. Єднання, якийсь мікс різних людей, якась довіра одне до одного, якась повага. Я вважаю, що це символ цього. На столичному мосту Патона небайдужі українці збираються 12-й рік поспіль. Кажуть, подібні заходи нагадують про ціну єдності та незалежності. Лівобережна, правобережна була так само поділена між двома імперіями. Нас ділили по рікам, як правило. І тому у нас так і народилася ідея, що а чому нас діл? Ми можемо її об'єднати. У нас є міст, а ми зробимо символічний міст з живих. От руками кожен, взявшись за руки, ми символічно покажемо, що ми зараз сучасні, ми єдині. Урочистості до Дня Соборності України відбулися і на Софіївській площі. Саме тут 100 років тому проголосили акт злуки УНР із УНР. Президент Петро Порошенко звернувся до мешканців окупованого Донбасу та Криму і зазначив, що Україна щодня працює, аби звільнити їх від окупанта. Нам потрібно берегти і зміцнювати нашу українську єдність і соборність. Україна є унітарна держава з одною державною мовою. Так записано в Українській Конституції. Єдина, незалежна, соборна Україна. З нагоди 100-річчя проголошення Акту Злуки у Києві показали 100-річний оригінал документу. Це дуже хвилююча мить, ми його і раніше представляли і показували, але це така хвилююча мить, тому що саме сьогодні, 100-річчя, він знову повернувся сюди. Це не тільки документ, це символ, це те, що надає віру. Об'єднати Україну – це мрія не одного очільника держави. Це вдалося зробити лідерам Української та Західноукраїнської Народної Республіки у 1919-му. Вони підписали акт Злуки і урочисто проголосили його на Софіївській площі. Наприкінці 1918 року були проведені переговори. Їх ініціаторами виступали західні українці. І 1 грудня 1918 року був підписаний передвступний договір, в якому декларувалось непохитне бажання ЗУНР війти всією територією населенням до складу УНР. До 100-річчя Соборності патріотичні акції відбулися по всій Україні. У Львові люди створили живий ланцюг єдності довжиною 1,5 кілометри. А у Чернігові на центральній площі під супровід духового оркестру люди виконали гімн. Вікторія Блязова, Мілена Амеді, Заман, АТР. Відзначили сьогодні День Соборності України і поблизу окупованого Криму. Аби продемонструвати єдність українців, небайдужі розгорнули на адмінмежі з анексованим півостровом жовто-блакитний прапор. Його площа 240 квадратних метрів. Організатори акції запевняють, це найбільший український стяг у світі. І це вкотре доводить, що Крим – це Україна, і він неодмінно має залишатися в її складі. Розгортання найбільшого в світі прапора України. Там далі міні-поля, там є наш український Крим. Слава Україні! Героям слава!
самому окупованому Криму місцеві мешканці теж привітали Україну з Днем Соборності. У мережі Facebook викладали фото з Севастополя з промовистим написом «Україна єдина». Під фото чимало схвальних коментарів. Люди пишуть «Слава Україні! Вітаємо зі святом!». Чимало жителів півострова вважають «Крим – це Україна».